Якісний педикюр – це не лише естетично привабливий вигляд ваших ніжок, а головне – правильний догляд. В центрі краси Бомонт для вас працює майстер-подолог з багаторічним стажем, яка слідкує ще й за здоров'ям ваших ніг. Подолог центру пані Марина – це фахівець, яка не тільки наводить красу, а проводить діагностику. Підбирає комплекс методів усунення і профілактики різних захворювань стоп, нігтів і шкіри ніг. Коли чоловік приходить на педикюр, мастер може замітити те, чого не замічають вони. Виконання педикюру, усунення тріщин на п'ятах, видалення натоптищів і мозолів та інші неприємні проблеми на стопах допоможуть позбутись саме у центрі краси Бомонт. Зараз молодь дуже активний образ життя, дуже багато бігає, дуже багато ходять, і нога то мокра, то суха, то ще щось, і набивають собі, приходять на п'ятках, дуже такі васкулярні. Вони дуже болючі, але тим не менше ми з цим справляємося. Окрім класичного педикюру, тут дбають, аби процедура була ще й безпечною. Сучасне обладнання в поєднанні з косметичними засобами найкращих світових виробників, стерильні інструменти та майстер-подолог уже отримали схвальні відгуки. Педикюр виконується за допомогою спеціального апарату фрезера, який дозволяє контролювати глибину зняття омертвілого шару шкіри з точністю до 10 мм. Ми працюємо з людьми, у яких сахарний діабет. Здесь механічне втручання ні в коїнсь, навіть при манікюрі. Знайти свого подолога не менш важливо, ніж перукаря або косметолога. Подолог центру краси Бомонт допоможе вам вирішити наступні проблеми. Врослі нігті, мозолі та натоптиші, тріщини на п'ятах, грибок нігтів, стопи, а також бородавки. Педикюр відповідальна, майже ювелірна процедура, що вимагає від майстра високої професійності та любові до своєї справи.